скайп-зв'язку міського голову Новояворівська Володимира Мацелюка. Пане Володимире, добрий вечір. Добрий вечір. Хоча для нашої громади він такий аж не дуже добрий, ще від вчорашньої ночі. Ви знаєте, кажуть, що Арестович заспокійливий для України, то ви заспокійливий для Новояворівська. Та всі дивилися ваші ці ролики, обстріли є, але ми залишаємося в укриттях, все добре. Розповідайте актуально про ситуацію станом на зараз, яка вона є. Як виглядає ситуація на зараз, так? Повторю ще раз. Станом на цю годину, коли я з вами розмовляю, жодна людина не звернулась за допомогою. Тобто ми маємо констатувати цей факт, що ніхто не пострадав, і саме головне, що ніхто не втратив свого життя під час цих обстрілів. Це є надзвичайно позитивна новина для нашої громади і для всіх нас. Так, ми вас добре чуємо, але ви знаєте, що найцікавіше? Тому що в телеграм-каналах почали дуже багато постити світлин того, що люди от буквально могли йти і підняти осколки цих ракет. Та їх там дуже багато, десь розкидано по території населених пунктів. Наскільки ця інформація правдива і так далі? Ця інформація є правдива, тому що вже, як говорив сьогодні керівник військово-цивільної адміністрації Львівської області, що було збито ряд ракет в повітрі силами протиповітряної оборони. І це є ще один величезний позитив для нашої всієї держави, що ми вже навчились товкти москаля і в небі. Тому ті ракети, справді ті уламки були порозлітались по території всієї громади. Ну не всієї громади, а населеного пункту. І ті уламки пошкодили дуже багато будинків, пошкодили також і частину бюджетних установ. Це не є якісь такі руйнування великі, значні, але є нанесені матеріальні збитки, і пообивані вікна, і поруйновані дахи, і попробивані стіни є. Тому, звичайно, що є проблема, не можна говорити, що нічого не сталося, але ще раз хочу сказати, що не було жертв, тому, напевно, що люди вчасно зреагували на повітряну тривогу. Пане Володимире, так. Ще цікава ця історія з людьми, тому що також в соцмережах я хочу, або ви спростували, або підтвердили цю інформацію, і люди дуже були налякані у Новояворівську. І, власне, цікаво, чи немає зараз таких масових спроб виїхати з міста після того, що сталося сьогодні вночі? Ні, немає таких спроб, принаймні якихось черг в Новояворівську чи нашому Новояворівську на виїзд немає, їх і не було ніколи. А щодо уламків і щодо того, що справді багато уламків, так, уламків є дуже багато, уламків є різноманітні, різного калібру. Якщо до уламків, то от у нас, на жаль, сьогодні відбувався на території громади ще похорон. І то, коли я їхав з похорону, от біля дороги лежала от така штука. Ну це великі по суті, це великі по суті. Це велика штука і от така от мікросхема. Теж якась була. Та велика вона має десь метр насправді, чи навіть більше? Ну, напевно, то там ще було набагато більше, набагато менше, просто так собі піднято. Я не думаю, що таке варто на пам'ять зберігати, але просто при нагоді показую. Ну і, напевно, питання завершальне, пане Володимире. Та ми розуміємо, що якщо ми говоримо про Західний регіон, ваше місто, зокрема, те, яке найбільше під прицілами, по суті, є. Як себе мешканці відчувають? Бо одна історія, коли просто знайти уламок, та інша історія, насправді, що небезпека ж насправді нависла над усіма. Як мешканці налаштовані, як вони себе почувають і так далі? Жодна людина зараз не відчуває себе в безпеці. Тому що все-таки щось може прилетіти, щось може впасти. І вчора воно виглядало дуже страшно. Тому що вчора були люди налякані, а люди змобілізувалися вчасно і змогли згуртуватись. І звичайно, що кожен, коли десь собі молиться перед сном, звичайно, що молиться за спокійну ніч.